Тему цього відео обговорюємо в телеграм-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Всім привіт! В кінці січня поточного року, 2023 року, і вже на початку ось лютого 2023 року активно піднімаються теми щодо доставки газу. І знову громадяни України не знають, кому передавати показники та кому платити за доставку газу. Бо вже в інфопросторі достатньо багато інформації, і ця інформація, одні пишуть одне, інші друге, і ця інформація вже так перемішалась, що ті, хто справно платили і платять, і будуть платити, тепер не знають, кому передавати, хто буде нараховувати та кому оплачувати доставку газу. І я би хотів в цьому відео вам більш детально розповісти і розкласти по полочкам, що ж відбувається і кому платити, і кому надавати показники. І так, хотів би розказати передісторію того, що відбувалось. Зробити декілька кроків назад, щоб зрозуміти ту ситуацію, яка відбувається зараз, треба трошечки знати того, що було ось буквально останні 2 роки. 1-2 роки. І так, поїхали. Підпишись на YouTube та телеграм-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. Приватизація облгазів, проведена ще багато років тому, не була достатньо прозорою. Це спричинило чимало проблем у сфері газопостачання, які зараз держава намагається виправити. За ці роки мережі прийшли в поганий або й аварійний стан. Втутися у цю ситуацію намагалися ще у 2017 році. Решта операторів продовжують використовувати систему безоплатно та не управляють мережею належним чином. У травні 2022 року, щоб запобігти ризику виникнення надзвичайної ситуації в енергетичній сфері, уряд передав 26 газорозподільчих компаній, на які накладено арешт у кримінальних провадженнях, в управління групи «Нафтогаза». Вони вже створили ТОВ «Газорозподільну мережу України» у вересні 2022 року. Наразі компанія, тобто «Нафтогаз», завершує інтеграцію першого облгазу, того, який має ліцензію на розподіл у Кіровоградській області, і розпочато також процес інтеграції «Дніпрогаз» та АТ «Харківгаз». І надалі будуть проводити інтеграцію і інших облгазів. І тепер ми дійшли до того, що в багатьох областях громадян виникає питання, кому потрібно платити за доставку газу і кому передавати показник лічильник. І у газопостачальній компанії «Нафтогаз України» розповіли, хто має платити за доставку газу. І їм задали питання. Шановний «Нафтогаз», кажуть, скоро ми передаватимемо показники лічильники і платитимо за доставку газу не 104, а «Нафтогазу». Так і цього разу було таке саме, як уже мали при передачі у травні цього року, коли багато споживачів за газ, цього разу ми вже підстрахувалися. Щоб зайвий раз не обгорітись, вирішили доставку газу зовсім не оплачувати. Скажіть, може нам не оплачувати газ? Скажіть, кому на даний момент передавати показники лічильників та оплачувати доставку газу? У відповідь на це в «Нафтогазу» роз'яснили, що у зв'язку з переходом «Харківгаз», «Дніпрогаз» до групи «Нафтогазу» та укладення договору про обмін даними про передачу показників лічильників з цими компаніями, показники лічильників за газ потрібно передавати до них у компанію. А ось за розподіл доставку газу, як і раніше, потрібно продовжувати платити рахунки у свій місцевий облгаз. Реквізити для оплати за розподіл газу будуть вказані у квитанціях вашого оператора ГРМ облгазу. І от в кінці я би хотів сказати, що, як ви бачите, треба щомісячно контролювати, куди передавати показники лічильників, куди кому оплачувати, але все ж таки нам сказали, що вже не буде такої ситуації, як в 2022 році, коли ви заплатили гроші, вони зависли десь на рахунках тих розподільчих компаній, нікому в результаті не передавалось, треба було платити іншим компаніям. Вже «Нафтогаз» буде керувати цим процесами, якщо все ж таки у вас є залишок на рахунках передніх постачальників і розподільників, вони будуть автоматично розподілятись на рахунки «Нафтогазу», і вже як такого раніше не буде. Підпишись на YouTube та телеграм-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.